І доки низка районів Донецької і Луганської областей готуються до переходу на життя в умовах прикордонного режиму, з найгарячіших точок Донбасу продовжується евакуація людей. Вивозять мирних мешканців на автобусах і броньованих машинах. З 28 січня рятувальники та волонтери вивезли з зони конфлікту більше 5 тисяч людей, серед яких 1000 – це діти. Це Дебальцеве, це Авдіївка, це ті села, які постійно, такі як Чернухина, знаходяться під обстрілами. І саме для цього урядом було виділено 2 броньовані кугуари для служби надзвичайних ситуацій, щоб в цих броньованих кугуарах було вивезено людей. Евакуації заважають бойовики. Не погоджуються на створення гуманітарних коридорів. Під час спроби вивезти людей загинув один рятувальник, ще один потрапив у полон до бойовиків. Однак евакуація не припиняється. Людей спочатку вивозять із зони конфлікту, а потім розселяють у мирних районах. Чітко і конкретно вони розподілялися по Україні, де є вільні місця, чи то були будинки відпочинку, чи санаторії, чи гуртожитки, чи готелі. Місць вистачить всім, запевняють у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Евакуація людей з району Дебальцевого, де точаться жорстокі бої, буде тривати і надалі. Броньовані вантажівки, які використовують рятувальники для евакуації, пофарбовані в білий колір. Він говорить, що це гуманітарний транспорт і його чіпати не можна. Щоправда, використовувати його рятувальники можуть тільки вдень. Вночі білого кольору не видно, і шанси потрапити під обстріл бойовиків значно зростають.